Український автопром за правильної підтримки держави може врятувати країну від остаточного занепаду. Прикладом можуть стати країни Східної Європи, які після розпаду соціалістичного табору досить швидко змогли залучити інвесторів і налагодити машинобудування. Війна на Сході, стрімке падіння гривні, паніка на ринку та низька купівельна спроможність українців. Здавалося б, варто опанувати емоції та підтримати власного виробника. Це і виведе Україну з крутого піке. І саме вітчизняний автопром може стати цією рушійною силою. Адже одне робоче місце в автомобілебудуванні дає десяток вакансій у суміжних галузях, а від держави поки жодної підтримки. Якщо правительство бажає быстрого роста отдельных отраслей экономики, то вот машиностроение может быть той отраслью экономики, которая будет быстро расти, которая за собой будет увеличивать объемы поставок материалов и комплектующих для этой отрасли в целом для Украины. Проте економічні реалії змушують автомобільні заводи зупиняти конвейери та скорочувати працівників, втрачаючи цінних фахівців. При можливості українського автопрому виробляти 450 тисяч машин на рік, завантаження впало до критичних 10% із 7-разовим зниженням експорту. Надія в автовиробників залишається на чіткі дії уряду та правильне розподілення грошей, які надасть МВФ. Направляти ці кошти, якщо вони дійсно прийдуть на Україну, не тільки в банківський сегмент, не рятувати тільки банківську систему, хоча це треба робити. Але реальний сектор економіки потребує не менше уваги з боку Національного банку, уряду, для того, щоб поновити ту роботу, яку ми здатні робити. Бо саме такі підприємства, високотехнологічні, як автопром, беруть на себе зобов'язання взяти кредит, обслуговувати кредит і повертати кредит. Крім того, автовиробники кажуть про український парадокс. Україні, де залізної руди більше 5% від запасів усього світу, блоки циліндрів для вітчизняних автомобілів доводиться купувати в Китаї за валюту. Адже переробну промисловість з'їдають високі податки, через що закриваються ливарні заводи. Тут українські виробники заздрістю дивляться на економічні зони Східної Європи та правильні податки, які стимулюють бізнес та інвесторів. Є ще окремі в них спеціальні економічні зони, де, крім того, що рівень податків там значно нижчий, ніж в Україні, ще й повне звільнення йде від таких податків, як податок на землю, податок на майно, податок на прибуток. В цілому автовиробники просять уряд звернути на них увагу та затвердити концепцію розвитку галузі, поки вона ще жива. І першим кроком повинна стати реструктуризація автозаводом валютних кредитів, які через різке подорожчання валюти перетворилися на найголовнішу загрозу банкрутства для виробників автомобілів. Володимир Михайлов, Денис Розенков, «Факти» ICTV.